Радий вас вітати на каналі ITVDN. І сьогодні ми разом з вами розпочнемо вивчення курсу під назвою Vue.js стартовий. Радий з вами познайомитись. Мене звати Станіслав Кінаш. Я працюю як фронтенд-девелопер та буду викладати для вас даний курс. Тож, давайте розпочнемо. Перш за все, потрібно познайомитись з планом курсу. Даний курс буде складатися з 9 уроків. Розпочнемо ми зі знайомства з фреймворком Vue.js. Другий, третій та четвертий урок ми будемо говорити про основи роботи з компонентами, а саме шаблони та директиви, метод Computed, watch, props і emit. Наступним пунктом ми розглянемо різницю між Option і Composition API, а також поговоримо про таке важливе поняття у Vue, як слоти. Наступним пунктом ми розберемо маршрутизацію, або, як її ще називають, роутинг. Опісля ми візьмемо на розгляд важливу річ – State Manager, Vuex та Pinia. Перед останнім пунктом нашого курсу буде Axios, тобто бібліотека для роботи з API та HTTP-запитами. І останнім таким заключним пунктом нашого курсу буде створення міні-додатку з перегляду погоди. Тож, пропоную розпочати наш урок. І, як я вже сказав, темою нашого першого уроку буде знайомство з фреймворком Vue.js. Давайте розглянемо детальніше план нашого уроку. Що таке Vue.js? Поговоримо про те, хто його створив, яка історія його створення, також для чого його використовують, з якою метою. Поговоримо про відмінність DOM і Virtual DOM. Ми оберемо для вас IDE, а саме середовище або редактор коду. Поговоримо про такі важливі речі, як Homebrew, Node.js, Vue CLI та Vue UI. Підключимо наш фреймворк Vue.js. Поговоримо про структуру стартового додатку та створимо наш перший проект на фреймворку Vue.js. Тож, я думаю, можемо приступати. Перш ніж поговорити про те, що ж таке Vue.js, варто розглянути таке фундаментальне поняття, як фреймворк або каркас. Давайте розглянемо, що ж таке програмний каркас, або, як його ще називають, фреймворк. Взагалі, фреймворк – це певний набір програмних рішень, що полегшує програмісту розробку складних систем або додатків. Спрощено цю інфраструктуру можна вважати своєрідною бібліотекою, проте комплексною, хоча вона має ряд обмежень, що задають саме правила створення структури проекту та написання коду. Хочу пояснити це простими словами. Програмісти під час розробки програмного продукту часто зустрічаються з повторюваними проблемами, а отже, їх рішення можна оптимізувати. Саме для цього і були розроблені фреймворки, щоб оптимізувати і полегшити розробку складних і повторюваних систем. Що ж таке Vue.js? Як ми вже сказали, Vue.js – це фреймворк. Фреймворк, що працює на базі JavaScript, а також HTML та CSS, для того, щоб декларативно програмувати інтерфейси будь-якої складності від найпростіших до середніх та також великих та підтримуваних проєктів. Vue.js працює на основі компонентів. За допомогою нього можна розробляти різні користувацькі інтерфейси. Давайте поговоримо про те, як же ж виник Vue.js та хто його створив. Vue.js був створений у далекому 2014 році Evanom You. Тоді він працював у Google Creative Labs, і в нього насправді виникла така собі необхідність будувати прототипи складних інтерфейсів, при тому швидко. І для цього був потрібен певний інструмент. На той момент такі гіганти, як React та Angular, вони лише починалися, або були занадто громісткі для такого прототипування. І тому Evan створив власний фреймворк. Насправді, з того часу дуже змінився Vue.js, ми пережили його другу версію та перейшли до більш оптимізованої третьої. І зараз Vue.js дозволяє писати не лише якісь там базові прототипи, а й складні веб-застосунки. Оригінальний реліз Vue.js відбувся у грудні 2014 року, і зразу у цей же ж день, у день релізу, інформацію про проект було розміщено на таких сайтах, як Hacker News та Echo.js. І за один день проект з'явився на перших сторінках цих сайтів. Ми можемо бачити автора Vue.js. Давайте поговоримо про цікаві факти фреймворку Vue.js. Перше, що я б хотів розглянути, це те, що Vue.js є насправді дуже модульним та легким. Для чого це взагалі зроблено? Власне, розробники можуть використовувати лише ті частинки фреймворку, які їм потрібні, і не тягнути за собою величезний масив залежностей чи модулів. Другою великою перевагою Vue.js – це те, що він активно розвивається, є необмежена кількість ресурсів, навчальних посібників, різних бібліотек, та і взагалі є активна спільнота людей, які використовують цей фреймворк. Це означає, що він невпинно розвивається і є дуже потенційним. І також третій пункт – це те, що Vue.js популярний, тобто він використовується багатьма компаніями, насправді такими гігантами, як Alibaba, GitLab, Xiaomi, тому що він є дуже простий, але при тому ефективний. Давайте поговоримо, для чого нам Vue.js. Насправді це дуже важливий пункт, тому що на власному досвіді скажу, коли я лише починав свій шлях в ІТ, я розпочинав вивчення такого фреймворку, як React. І на той момент я не розумів, для чого він мені потрібен, і це було моєю помилкою. Тому зараз при вивченні даного курсу дуже важливо розуміти, для чого ми ж вивчаємо цей інструмент, для чого він нам потрібен. Наведу приклад з реального життя. Це те саме, що дати печерній людині перфоратор та сказати «поламай скелю». Так? Тобто з цього нічого толкового не буде, печерна людина лише собі зламає ноги, там, руки, поранить себе. Або навіть інших. Проте, якщо печерній людині дати палку, вона з нею зможе, наприклад, піти на звіра, так? І принести здобич. Це я веду до того, що немає ідеальних рішень. Є лише інструменти, якими той чи інший розробник вміє користуватися краще, та інструменти, які підходять саме під ваш проект. Отже, давайте розглянемо основні функції Vue.js та для чого його використовують. Ви як розробник зможете розробляти складні реактивні інтерфейси, використовувати декларативний рендеринг, зможете реалізовувати анімації за допомогою CSS, використовувати двостороннє зв'язування даних. Vue.js насправді часто використовують в проєктах, яким потрібно додати певну реактивність, тобто відображати дані динамічно, при введенні даних користувачами або коли дані приходять з віддаленого серверу. Як я вже сказав, завдяки саме маленькому розміру бібліотеки та за допомогою модульності та легкості, фреймворк практично не навантажує проекти, в яких його використовують. Проте, в той же ж момент, його відносять до дуже прогресивних та популярних фреймворків. За допомогою нього легко масштабувати проекти, можна застосувати вже до великих існуючих проєктів. І третя сфера застосування Vue.js – це використання його для фронтенд-блогів та якихось ресурсів на популярних CMS. Давайте поговоримо про те, як працює Vue.js. Vue.js використовує Virtual DOM. Проте, перш ніж розказувати про Virtual DOM, потрібно зрозуміти, що таке DOM, що таке Virtual DOM, які різниці між ними, і тоді приступити вже до наступного вивчення. Отже, що ж таке браузер DOM, або, як його ще називають, об'єктна модель документа. Це деревовидне представлення HTML-документа, де кожен елемент документа представлений у вигляді DOM-вузла, або, як його ще називають, нода, від того й Node.js. То що ж таке Virtual DOM? Virtual DOM – це свого роду абстракція. Вона легка копія реального DOM-дерева у вигляді JSON-об'єкту. Розкажу про такі основні переваги Virtual DOM. Насправді він існує лише в пам'яті і не рендериться в браузері. Він не залежить від внутрішньої імплементації браузера. Він використовує лише найкращі практики оновлення реального DOM-дерева. Він збирає всі оновлення в групи для того, щоб оптимізувати рендеринг. Це ще називається бетчинг. Давайте розкажу про алгоритм оновлення DOM. Насправді в Vue.js кожен елемент інтерфейсу залежить від того, які в нього передані пропси або стани, і він представлений вузлами, оцими нодами віртуального DOM-дерева. При будь-якій зміні створюється нове віртуальне DOM-дерево. І для того, щоб оптимізовано зробити перерендер Virtual DOM, використовується алгоритм пошуку в ширину. Тобто проходить зрівнення двох віртуальних дерев до і після оновлення. Тепер ми можемо розглянути це детальніше. DOM – це деревоподібна структура, яка представляє всі елементи веб-сторінки, їхні зв'язки у вигляді нодів або вузлів. Віртуальний DOM – це вже концепція програмування на JavaScript. Вона використовується для того, щоб ефективно оновлювати фактичний DOM веб-сторінки. Віртуальний DOM служить таким собі посередником між самим DOM і JavaScript. За допомогою цього все на сторінці оновлюється швидше і не тормозить. Цей підхід насправді є досить ефективний, тому що він не вимагає оновлення всього DOM щоразу, коли відбувається зміна. Використовується бетчинг. На картинці ми можемо побачити візуальний вигляд DOM-дерева. Тобто він формується від документ, переходить до рутового елементу, кореневого елементу HTML, ну і далі вже там head, title, body і так далі. Подумайте про Virtual DOM як про якийсь проект або про ще не готову таку чорнову версію будинку. Ви можете насправді вносити зміни в проект, але вони зразу не будуть відображені в фактичному будинку, доки ви їх не передасте. Цей батчинг свого роду, він економить час і зусилля, оскільки, перш ніж застосувати зміну, ви можете внести декілька змін і оновити DOM-дерево пачкою. Картинка візуально показує те, що було сказано. Давайте перейдемо до насправді дуже важливого пункту, а саме вибору IDE, редактора коду. Давайте поговоримо про те, що ж таке IDE, або Integrated Development Environment. IDE – це комплекс інструментів для розробки програмного забезпечення. Простими словами, це програма, в якій програміст пише програму, програмний продукт, сайт чи додаток. При створенні коду ми можемо використовувати зручний для нас IDE. Насправді IDE діляться на два типи – на безкоштовні та платні. Хотів би перерахувати деякі основні, найпопулярніші варіанти IDE. І почнемо ми з Visual Studio Code. Це досить легкий та популярний IDE, в якому ви можете використовувати дуже багато різних плагінів для роботи з абсолютно будь-яким фреймворком чи проектом. Також розглянемо один з популярних платних IDE, а саме WebStorm та PHPStorm. Вони є платними, проте для студентів діє знижка, і ви можете придбати ліцензію на офіційному сайті JetBrains. Розглянемо також деякі менш популярні редактори коду, такі як Notepad++, він є дуже легким, практично не займає пам'яті, але до нього важко підключити певні плагіни. Також є такий редактор як Sublime Text, працює з багатьма плагінами, та Atom. Досить популярною IDE є Visual Studio Community, що відноситься до одної екосистеми з Visual Studio Code. про який ми вже говорили раніше. Насправді, дуже важливо усвідомлювати момент, що тільки ви і лише ви можете обрати той редактор коду, який буде підходити саме вам, як ми можемо отримати, до прикладу, Visual Studio Code. Перейдемо в будь-який браузер та напишемо VS Code. Перейдемо по першому посиланню на офіційний сайт Visual Studio Code. Ми потрапимо на головну сторінку і побачимо, що ми можемо завантажити потрібну нам версію. Якщо ви використовуєте macOS, можете скачати версію для неї. Якщо Windows, то цю версію, якщо Linux чи інші системи, то ось тут. В даному курсі для демонстрації прикладів та необхідного матеріалу я буду використовувати IDE PHPStorm. Насправді, багато хто використовує WebStorm, що також відноситься до екосистеми JetBrains. Проте, я надаю перевагу PHPStorm через один важливий нюанс. Наразі ми вивчаємо фронтенд-розробку, проте є ще така велика ніша, як бекенд-розробка. І саме завдяки PHPStorm ви зможете без особливих зусиль перейти від фронтенд-розробки до бекенд, а також до фулстек. Рекомендую використовувати PHPStorm. Проте, варто зауважити, що дана IDE є платною. Проте, ви можете ознайомитись з нею, скачавши тріальну версію, що дасть вам доступ до всіх можливостей PHPStorm на 30 днів. Скачати PHPStorm ви можете, перейшовши на офіційний сайт jetbrains.com. Давайте поговоримо про те, що ж нам, як розробникам, потрібно, окрім IDE, для того, щоб створити проекти на Vue.js. Для цього нам буде потрібно Node.js, оскільки це є ядро Vue.js, та Vue CLI для того, щоб створити початковий проект. Проте, якщо ви користувачі macOS, ви можете використати зручну утиліту, менеджер пакетів командного рядка Homebrew. Вона дозволяє встановлювати пакети та програми прямо з терміналу. Щоб встановити Homebrew, достатньо перейти у браузер, написати в пошуковій строці Homebrew та перейти на офіційний сайт. Ось тут ми побачимо, для того, щоб встановити Homebrew, достатньо скопіювати дану ссылку і використати термінал для того, щоб її встановити. Я не буду цього робити, оскільки в мене вже він встановлений. Почнемо з того, що таке Node.js. Node.js – це ядро фреймворку Vue. Як ми вже зрозуміли, у нас є два варіанти встановлення Node.js. Можна перейти на офіційний сайт nodejs.org або використати Homebrew, ввівши в терміналі brew install node. Щоб встановити Node.js з офіційного репозиторію, ми можемо зайти в наш браузер, написати в пошуковій строці Node.js та перейти на перше офіційне посилання. Ось тут ми зможемо скачати дві версії для нашої операційної системи. Перша – протестована та не має критичних багів. Друга – поточна, з найновішими можливостями, проте будьте уважні, вона використовується професіоналами. Тому я раджу скачати версію, яка рекомендована для більшості. Що нам потрібно, щоб розпочати роботу з Vue? Спочатку потрібно створити наш новий проект. Один з найпростіших способів це зробити – використати стандартну утиліту Vue – Vue CLI. Vue CLI – це утиліта командного рядка, котра допомагає розробнику дуже швидко налаштувати новий проект з базовою структурою та певною вибраною нами конфігурацією за замовчуванням. На практиці Vue CLI – це утиліта, яку ми можемо побачити на офіційному сайті cli.vuegs.org, встановити за допомогою npm install -g/vue/cli, використавши пакет npm або yarn. Також існує віртуальний інтерфейс для Vue. Щоб його запустити, достатньо ввести в терміналі команду Vue /UI. У відкритому вікні ми побачимо запущений localhost з віртуальною частиною, де ми можемо встановити потрібні нам плагіни та розібратися з проектом. Давайте ж почнемо підключати наш фреймворк Vue.js. Нам потрібно встановити Node.js. Як ми вже сказали, це можна зробити двома способами – або через офіційний сайт, або через утиліту Homebrew. Наступним кроком потрібно встановити npm – Node Package Manager. Давайте розкажу, що таке npm. npm або yarn – це спеціальні утиліти, спеціальні пакетні менеджери, що дозволяють отримати з віддаленого сервера всі необхідні для нас нод-модулі для роботи з фреймворком Vue.js. Щоб встановити npm, потрібно ввести команду npm install -g npm. Для чого використовується ключове слово sudo. За допомогою нього ми вказуємо терміналу, що ми є адміністратором. Флаг -g, або як його ще називають прапорець, вказує, що даний пакет потрібно встановити глобально на нашій операційній системі. Наступним кроком буде безпосередньо створення проєкту на Vue.js за допомогою утиліти Vue CLI. Використаємо команду npx:\vue\cli create і надамо назву нашого першого проєкту. Вона може бути будь-якою. На картинках ми можемо побачити, що нам запропонує вибрати деякі базові налаштування, конфігурації для нашого проєкту. Ми зможемо обрати такі потрібні речі, як Babel, підключити TypeScript, підключити зразу роутер для маршрутизації, також Vuex для стейт-менеджменту, будь-які різні CSS-пріпроцесори. Після того, як наш проєкт буде створено, ми побачимо віконечко, в якому нам скажуть, що наш проєкт створено, і ми можемо перейти в директорію з нашим проєктом, використавши команду cd, пробіл і назву нашого проєкту. Після цього ми зможемо запустити localhost, щоб побачити наш проєкт. Давайте поговоримо про структуру стартового додатку Vue.js. Ми можемо побачити, що в нашому проєкті містяться такі папки, як Node-модулі – це саме ті необхідні пакети для фреймворку, що встановлювалися за допомогою npx. Також ми бачимо папку Public, в якій міститься необхідна іконка для нашого сайту та стартовий HTML-документ з назвою Index. Також є папка src або source. В ній містяться такі папки, як Assets, а саме всі необхідні картинки для проекту, та папка Components, в якій містяться всі необхідні компоненти нашого Vue проекту. Також існує файл app.vue, файл main.js, в якому є основні налаштування нашого додатку. Також є файл gitignore, який каже, все, що в мені є, всі файли, які ви зазначили, не потрібно надсилати на репозиторій Git. Також є Babel конфіг налаштування, JS конфіги, різні пакеджі JSON з інформацією про файл, про назву, про підключені npm-пакети, а також файл readme. Друзі, давайте на практиці розглянемо створення нашого першого проекту на фреймворку Vue.js. Для цього виберіть необхідну вам папку та відкрийте термінал в ній. Після цього виконайте команду npx vue.cli create і надайте назву нашому проєкту. Нехай це буде урок номер 1. Отже, почалося завантаження нашого проєкту. Vue.cli просить вибрати нас пресет. Я оберу Vue 3. Ми можемо побачити, що почалась ініціалізація нашого проєкту. Наразі встановлюються плагіни CLI. Це може зайняти деякий час. Будьте терплячими. Швидкість завантаження залежить від потужностей вашого комп'ютера. Ура! Наш проєкт успішно створено. Щоб працювати в подальшому з ним, перейдіть в директорію з проєктом та запустіть локальний сервер, використавши команду npm run serve. Давайте використаємо наше IDE для того, щоб працювати з даним проектом. Для цього я візьму папку нашого проекту та переміщу у мою IDE. PHPStorm автоматично відкриє проект, та ми зможемо налаштувати його, як нам зручно. Наприклад, я завжди використовую розміщення файлів проекту справа. Також я забираю непотрібні мені іконки, для того, щоб вони мене не відволікали. Дорогі друзі, не забувайте, що програмування – це насамперед практика. До кожного уроку є домашнє завдання. Відкрийте домашнє завдання та виконайте його. Завантажити навчальні матеріали ви зможете під цим відео. Бажано також пройти тестування, щоб перевірити, наскільки засвоєний теоретичний матеріал. Не переходьте до вивчення наступного уроку, якщо у вас виникли труднощі з виконанням домашнього завдання з даного уроку. Перегляньте повторно цей урок, а потім ще раз спробуйте виконати домашнє завдання. Також перевіряйте свої знання на тест-провайдері. Дякуємо за увагу та до зустрічі на ITVDN.